Вони продовжують стежити за лабораторією в Ухані, Китай. Якщо ви не знали, вона була створена в 1956-му. Саме цього року народився Том. Якщо цінуєте своє життя, краще думайте двічі. Адже люди в Едінгтоні люблять зброю. Ваш біль не випадковість! Ви не випадковість! Усі ми не випадковість! Я хочу зараз спростувати вчорашню заяву свого чоловіка, бо вона була Попри хибною. невелику кількість населення, місто Едінгтон, Нью-Мексико, швидко стає в інтернет. Я готовий і надалі керувати нашим містом, боротися з пандемією, з расовими та Мати економічними все життя негараздами. тягне в мій дім якесь лайно! Чому ви нічого не робите? Це був нещасний випадок! Я хотів пояснити!